Мітро. О, це ж Дуподер Версеття. Настав час заслужити нашу нашивку. Тутешня банда поцупила один з моїх байків. Певне, хотіли мужиками себе відчути або що. Ми з хлопцями збиралися до них заїхати та ввічливо пояснити, що... Курва. Але той вон. Я тут подумав. Біля тебе це чудова ініціація. Поверни мій байк, і ми допоможемо Полу з охороною. Нумо! Нумо, крилько! As sure as you can.